На ІСТВ час новин. Головні події на цьому 15. За минулу добу 5 наших вояків дістали поранення. Це результат майже півсотні обстрілів з боку противника на Маріупольському напрямку. Ворог застосовував міномети різних калібрів. Із гранатометів і великокаліберних кулеметів бойовики гатили по наших позиціях в районі Красногорівки, Павлополя та Лебединського. На Донецькому напрямку найбільша кількість атак була зафіксована під Авдіївкою. Аби вгамувати активність ворога, українські військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь. На Донецькому напрямку найбільша кількість обстрілів була зафіксована під Авдіївкою, захисників якої ворогом протягом доби накривав вогнем мінометів калібру 120 мм. Президент України Петро Порошенко напередодні звернувся до українців на честь рішення Європарламенту про безвіз для України. Глава держави наголосив, що за це проголосувала більшість політичних сил Європи, окрім пропутінських партій. Рішення Європарламенту – це значно більше, ніж вільні подорожі і свобода пересування, наголосив президент. Це показник того, що ЄС визнав реформи України. Президент заявив, влада має наполегливо працювати, щоб кількість українців, які фінансово можуть собі дозволити мандрівки до Європи, постійно зростала. Це яскравий маркер того, що Україна – частина об'єднаної Європи від Лісабона до Харкова, і ми поділяємо спільні цінності. Це свідчення стратегічної правильності нашого європейського вибору, успішності та безповоротності нашого курсу на інтеграцію до Європи. Росія також напередодні отримала безвіз від країни під назвою Самоа. Це маленька острівна держава у південно-західній частині Тихого океану з населенням приблизно 180 тисяч. Російське міністерство закордонних справ повідомило, що представники урядів підписали угоду про взаємне скасування візових вимог для громадян двох країн. А розташоване південніше американське або східне Самоа, яке вважається територією США, навпаки, не хоче бачити у себе росіян. На початку березня російські блогери скаржилися про відмови у дозволі на в'їзд від тамтешньої влади. В офіційній відповіді міграційний офіс Східного Самоа начебто повідомив, заборона була запроваджена нещодавно для всіх російських громадян. Світова дипломатія обурена бездіяльністю Ради безпеки ООН. Нагадаю, напередодні там через вето Росії, яка підтримує Асада, не змогли навіть засудити масове вбивство людей у Сирії. Верховний представник ЄС із питань зовнішньої політики та безпеки Федеріка Могеріні напередодні закликала забезпечити швидке і неупереджене розслідування нападу. Європейська дипломатка також закликала союзників режиму Асада і, зокрема, Росію, вплинути на сирійську владу і примусити її утриматися від застосування хімічної зброї. Могеріні нагадала, використання хімічної зброї – це воєнний злочин. Підтримує цю думку і канцлерка Німеччини Ангела Меркель, яка назвала блокування в ООН резолюції щодо Сирії ганьбою. Це була варварська атака. Застосування хімічної зброї – воєнний злочин. А отже, ми маємо зробити все можливе для його розслідування. На жаль, є багато ознак, що напад скоїв режим Асада, як і подальший удар по лікарні. І це скандал, що Рада безпеки ООН не змогла ухвалити резолюцію. А ті, хто її заблокував, мають понести відповідальність, якою заслуговують. На Черкащині під час чергового рейду працівники поліції та рибохорони затримали 4 рибалок із уловом 250 кілограмів риби з ікрою на понад 30 тисяч гривень. В машині та мотоциклах виявили сітки, мішки з рибою та гумовий човен. І це під час нересту в період тиші. Про який чоловік добре знав. Стаття передбачає до 3 років обмеження волі з конфіскацією знарядь та засобів лову і всього добутого. В селі роботи немає, жити за щось треба. По телебаченню бачив, що казали, що рибу не потрібно ловити у нерестовий період времени, тим більше сіткою. Та бачив, але ж нема за що жити. Ми неодноразово попереджали, що працівники поліції будуть постійно проводити відпрацювання такі, будуть затримувати людей і будуть притягувати до кримінальної відповідальності. Лук-аут – непомітна для стороннього ока камера спостереження, розроблена у Канаді. Ззовні вона виглядає як зарядний пристрій для смартфона. Щоб працювала, її потрібно просто вставити у розетку. Камера з великою роздільною здатністю та чутливим мікрофоном має 32 гігабайти вбудованої пам'яті. Сигнал передається на смартфон, ноутбук чи планшет. Автори кажуть, новинка стане незамінною не лише для спостереження за помешканням під час відсутності, але й для нагляду за дітьми, літніми людьми чи хатнім улюбленцем. Перші поставки у жовтні, орієнтовна ціна – $160. Що несамовито дратує піанобоя Дмитра Шурова, які запитання журналістки ранку у Великому місті розлютили зірку. Дивіться вже за кілька хвилин.